Одне тролейбусне вікно розбите вщент, інше вкрите дрібними суцільними тріщинами. Такі наслідки чийогось небезпечного жарту. Під приціл невідомих стрілків потрапив електротранспорт, що рухався за 11-м маршрутом вулицею Степана Бандери. Вечірню годину з так званої зеленої зони, як кажуть військові, з зеленки, було проведено два постріли з пневматичної зброї, не можу сказати, але поліція попередньо говорить, що це, скоріше всього, був пістолет. Ну, ми бачимо по пошкодженням, що зброя була досить потужна. Тобто, якщо розбито скло, всі прекрасно знають, що не так просто зруйнувати конструкцію скла автомобільну. Пасажири від такого інциденту із стріляниною лише настрашилися. Працівники електротрансу кажуть, у тролейбуси цілили і раніше. Одного разу жбурляли навіть курячими яйцями. Але таке зухвальство відбулося вперше. Дякуємо Богу, що не постраждали пасажири. Як ви бачите, скло пробито наскрізь, тобто могло і десь у скроню потрапити, і у голову, і взагалі наробити дуже багато шкоди. Обставини інциденту розслідують у Хмельницькому відділі поліції. Підозра впала на підлітків. Свідки бачили хлопців 12-13 років, котрі з'явилися з-за кущів та хутко побігли геть. Зараз працівники міліції шляхом поквартирного обходу намагаються встановити, хто це міг бути. Наразі за даним фактом вже відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України. Це хуліганство, але у випадку, якщо це дійсно скоїли діти, навіть не будемо казати неповнолітні, а малолітні, то вони не нестимуть кримінальної відповідальності за свої дії, натомість будуть притягнути до відповідальності їхні батьки. В даному випадку передбачена адміністративна відповідальність. Електротранс вже оцінив суму збитків. Це 1600 гривень. Скло замінять, тролейбус одразу ж вирушить за маршрутом. Сподіваються лишень, подібне не повториться. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.